вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба, точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт, чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно. Блять, их тут реально дохуя. Вот еще летят. Это пиздец. Это просто пиздец. И таких штук 30. Капец, он седает. Да. Ну тут не вилізли 100%. Дивись. О, кусок трасу немає. Вальнули. Це що, бетер, так? Ти бачиш, вони колону КамАЗі в'їбали. Ну за чимось. Та ти що, диви. Диви, яка отдача була. Що... Один цей, бля, бай калон поляється. Калон снимаєш, а у тебе три цепа снимали. Куда ставили? Та ти шо, ебать? Приїхали до числа і... Ковши з собою взяли. Це грип взривний, боже.